танец с бубном. Ёма. Да, спокойнее все там, все круче. Так, вы вертикально. Есть. Наступно. Готов. Я слышу, он там может поворачиваться. Сейчас перебуем. И ура-ура. Ебать! Ля сколько я? Перепрошу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Дай у нас куда идут? Семь, восемь, девять, ёптуй, десять, а ну ліж. О, хрубочня, бачите, як в околицях Солідара. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9, 10. От такими диверсійними групами і пересуваються. Саме так виглядає розосередження трубаків по околицям Солідара. От такими групами. Бачите, раз, два, три, чотири, десять всі групи підарів. П'ять, шість, точками. Они стреляют просто строго. 8, 9, 10. Рівно десяточка. Робочні. Зараз прослідкуємо. Да, он 11 йде. Щось забув. Доганяю. 12. Це з цього дому. 12. Вони бачать, що це ще буде. Тринадцяте, да. Все буде. Да. Нормально фіксуємо, здаємо. Так, зараз подивимося, може воно кудись, так? Да?